Прошу усіх запрошувати в зал. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, реальна боротьба з корупцією – це в першу чергу подолання бідності. Команда Радикальної партії вимагає від влади підвищення українцям зарплат, пенсій для того, щоб люди не виїжджали по закордонах і не шукали можливості там заробити, а заробляли в рідній країні. Один із елементів подолання бідності – це зниження ціни на газ. Якщо нам уряд до сьогодні розказав, що таких можливостей немає, після вчорашнього рішення Стокгольмського арбітражу, де Україна виграла і отримає від російського «Газпрому» 2,6 мільярда доларів, ми пропонуємо уряду, куди спрямувати ці кошти. Першу чергу на енергомодернізацію, щоб за рахунок коштів державного бюджету, бо в людей грошей немає, масово провести програми заміни котлів, вікон, дверей, ремонт теплотрас, котелень. І внаслідок цього знизити енергозатратність, і як наслідок знизити вдвічі вартість тарифів на комуналку, щоб люди не виносили останнє після того, коли заплатять за комуналку. Крім того, ми вимагаємо від уряду скасувати власне рішення, яким ціна на вітчизняний газ прив'язана до ціни імпортного паритету. І таким чином собі вартість видобутку власного газу 2 тисячі гривень, а в українці платять по 8, по 10 тисяч гривень. Ми вимагаємо від уряду після вчорашнього рішення Стокгольмського арбітражу, що немає жодних підстав для підвищення цін на газ для громадян, відмовитися від цієї ганебної ідеї і не підвищувати ціну на газ. Крім того, в бюджеті цього року 70 мільярдів гривень на енергомодернізацію і менше мільярда гривень, і 70 мільярдів гривень на субсидії і менше мільярда на енергомодернізацію. Кошти, які ми отримаємо від Стокгольмського арбітражу, мають бути спрямовані на енергомодернізацію, на збільшення видобутку власного газу, як наслідок на зниження ціни газу для громадян і зниження тарифів. Оце і є...